А я хочу. Кто це прийшов? Ти мене впізнаєш? Жулечко маленька. Ти впізнаєш? Куди ти прийшла? Привіт, привіт, нарешті. Ого, оце зустріч. Здравствуйте, здравствуйте, приветик. Ну, нарешті. Бобик, а де собака? Карина забрала? Я її зняла, як набігла. Вона така, знаєш, а потім як пізнала, як почала летіти. Вона пішла в хату, так. Ну, все. До побачення. Що це? Дитину привезли. Да, пішли спати, бо холодно. Ідемте. Кусик, пішли гуляти, пішли рибу ловити. І хоче, і боїться, глянь. Р. Злий пес. Це злий пес. Пішли, тато рибу дасть. Як зранку риби хочеться. Ви так виглядаєте прикольно. Тут всього лише чи тут і тут, так? А чого воно ніде я не можу зрозуміти? Ти ж там крутиш. І ти. Саш. Яка благодать. Воно іде. Калусечка з утра. Порагнувши. Діти ще сплять. Так обрадувалася вже. Нарешті вони. Зустрілися. Собацюрка покинула своїх батьків і спала з нами вночі. Вона не може зрозуміти, чого це сусіди тут. Чого це наші сусіди, до яких я ходжу. Всі разом сплять в одній хаті. Поставили палатку. Не прайвет прапорці. В загальному місці. О, пеліканчики. Да, вчора я сказав, що лебеді це пелікани були. Пелікашки. О, як ковтає рибу. Слухай, вони нашу рибу вижирають. А? Не знаю. А ви тут стоїте і вам нічого немає. Все, Антон щось зловив. Вже тягне. Ще щось Саша зловив. Чайку зловив? На крючочок. Якщо удачно закинути вудочку, можна чайку зловити. Мертву. Сину, дивись, мертва чайка. Покажи, Саш, де мертва чайка. О, бачиш? Все, дивись. Наживку зловив.
Тоже непогано. Ні, ну пелікашки такі прикольні. Вітерець свіженький. О, можна було туди піти. От скажи, от як ми могли палатку будемо поставити? Ці вже все виловили. Де вони з чайками дружать, в них все нормально. Пелікашки, га? А цікаво, пелікан може чайку туди запихнути, ні? Цей карман свій. Диви. У них ні крючків немає, нічого, так? Да? Нас? Ні, у пеліканів. І так все хорошо ловиться. Ти щось таке говориш, мала це чи не? Ну. Ай, капець. Да. Бачу я коли-небудь рибу. Що тобі чоловіку ти там поулибалася, він тобі ворнінг дав якийсь. Тут з нею ні. А, слухай, так тут що, платний вхід чи як? Чи вони тікети купляють? Навірно. Ну. Шериф Хон Делак. Шериф Хон Делак. Що вони тут дають? Тікети дають. 100%. Ну. Святкові. Ой, давай який чувак на велосипеді. А ну пішли сюди, то знімає. А, клас. Вони показують, як тобі можна. Ні-ні, вон, бачиш? Хай. А, радар включили. Ой, давай. Супер, глянь. Ну. А це у них до Memorial Day, да, такі розваги? Чи це? До Memorial Day такі розваги. Ого. І типа люби може сісти, да? Кататися. Дубана. А диви у цих платічках таких, знаєш. Ой, прикольно. Інтересно, можна собаку випускати чи не можна? Та можна, а чого ти її несеш на руках? Так, ти її спускай і це. Я думаю, а можна. І на шнурочку тримай. А, ти хочеш зовсім відпустити? Ні. Так, да, зовсім ні, а на шнурочку. Я бачу, бо часом буває, є такі парки, де собаку не можна, кого знаєш. Кого вона впустить? Хіба ж її хтось впустить? Ну, знаєш, як у нас на там, лейку нашому, там не можна. Ага. Діти ковбасяться. Прикольно. Черги стоять за сосисками, за шаурмою. А де наші дівчата? А он дивися. Так, так. Так. Джирос, сапс. А куди вони пішли? Там сапс. О, я нашла наших девочек уже. Вон девчата стоят. За самым таким, знаешь. А, это напитки. Да, смузи уже хочет. А что вы тут роботы? Мама, дай гроши. Мама, ням-ням. Ой, коники, баранці. Ні, наверно, коники. Ой, глянь, які малесенькі кузенята у них є. Потеряла. Thank you. Потеряли піджачок. Вообще, це так Каріна рнула, да? Це так Каріна, ні, це так Каріна просто вдягнула її. Да. Ми пішли особачка. Надо вдіть отак, тоді буде гуд. Так Карина и вдела. Зайка. И стой сюда. Эту шиду тоже надо. Так, магазинчик выставляется, да, будут продавать козынят. She's на баре. My attachment. Это мешочка.
Pony Rides Baiting Zoo. Такие малесенькие. Козенята. Бог и семеро козлят, да? Угу. Какие они манюсенькие, ну прям зовсім. Светка, глянь. Ну такі маленькі, да. Дивись, вони прям як тафі твоє. Угу. Прикинь, ще запустити її туди. Є. Там стоїть, тільки не видно просто. Тобі, а, там, а воно молоко п'є, так? Да. Воно молоко п'є. Ці зайка. І сіську. Тям-тям. Ви на колінці стало. Угу. Ура, у нас рибка є. Дин-дин-дин. А ну, помахай хвостиком. Хорбачки привезли. Все, зараз як... крючки. Як попруть коропе. Ми приїхали тут така точка, де... Ой. Де ми стоїмо і дивимося, які тут величезні коропи плавають. Ну, зараз їх не видно, але я надіюсь, ми їх зловимо. Ми виїхали з дому і забули хробаки вдома. І ми поїхали з Світланою, забрали черв'ячків. Черв'ячки, черв'ячки. Так. Такі хробачки прям. Він каже, так втомився з вашими хробаками. Туди, сюди. Хробаки. Як люди, поставили свою палатку і взагалі не хвилює нічого. Та що ж вони ловлять рибу, якщо вони вудочки поскладали і самі сидять всередині? А, може. Фу, як негарно. Ну ладно. У нас гарно, а в них ні? Ні. Так, зараз ще одні рибаки приїдуть. О. Сьогодні свято в парку, стільки людей, припаркуватися нема де. В машину? Діти вже надихались свіжим повітрям. А? Опариш. Опариша вже зловили. Осталось зловити рибу. Опариш, опариш. Ну а ти чого рибак з кока-колою ходиш? Ну, блін, як тебе заставити рибу ловити? Коропи сидять, дивляться на нас. Я вже програму виконав, я зробив ок. О, дивись, що Віті болтається. Оп. Дівочка спить маленька у нас тут. Ку-ку. Посередній мені взяв. Здравствуйте. Здрасте. А то говорить тетя якась з боку і не видно. О, дівчинка йде. Дівчинка, здрасте. Ой, там ще й бабушка з дідушкою йде. О, як тут багато щас буде. А? Привіт. Привіт, привіт. Що, що дати? Ключі мав. Від чого? Ань, а карточку віддасиш, ні? Чи там вже нема нічого? Кредитний ліміт якийсь поставили. Це вони ж от домі там недалеко десь? Ну, 15 хвилин їхати, і, а десь там з тої сторони він виходить. Типу фондюла. А, да? Тягни. А ти зачепив туди? А, ти закріпив. Щоб куточку не цей. Слухай, ви вижираєте оце все. А риби так і нема. Тому що це ж для уже прикормка закінчується. Та де то щось вон ціло пак? Ще є. Ще тобі вистачить. Це ж я так розумію, зараз тут попало якийсь вже ввечері. На вечір ми ж поїдемо куди? На вечір куди? До нас. А там нема що ловити? Так ви там не зловите? От рибак у нас є, він зловить тобі цей. Блін, я кажу, як жалко, що нема ніякої лодочки, якоїсь каної, щоб можна було випливти там. Ти так ніби знаєш, що останній тут день ловити рибу. Ну, бо я бачу тут рибу, а вона не ловить. Все попереду. Попереду. Літо попереду.
попереду, попереду. Хочеш машину? Там жарко зараз в машині. Погано тобі? Лялюшка. Подивись, на лавочці є мужчина? О, нема. Пішли на лавочку ляжеш. Там удальше. Пішли, я візьму покривалку. А там ляжеш. Не буде сонця? І... Ну, вона трошки типа, зігріється на лавочці. А. Може, так, да, може їй холодно. Йом, до машини, там воно сонечко. Позіхає. Ти хочеш на їсти? Чувак, не лети! Почекай! Куди ж ти? Чекай, бо я його хочу...